людяності і дружньої громади. Далі у фактах. На Косівщині селяни підтримали сироту. Надія Фелищук 20 років виховувалася в інтернатах, а коли повернулася додому, то навіть спати їй було ніде. Батьки поклали на голій підлозі. Нині в Надії двоповерховий будинок, де є простора вітальня і кухня. Звели дім за 2 роки односельці. Як шукали гроші і облаштовували побут – дивіться далі. За свої 22 роки Надія мешкала в 3 інтернатах. Закінчила Бурштинський торговельно-економічний коледж. 3 роки тому дівчина повернулася в рідне село Шешори до батьків. Вони ніколи не працювали, постійно жебракували. Усі втрьох жили в старенькій хаті, в смороді, серед непотребу. Наді довелося спати просто на підлозі. Стара піч розвалювалася на очах. Готувати їжу було ніде. Дров нема, посуди нема. А посуда там є? А де посуда? Є. Де? Покажіть. Там є в кульках. Ну, в кульках. Якщо в кульках посуда, то де ви їсте? Що ви берете? Місцевий сільський голова разом із громадою вирішили допомогти дівчині, облаштувати для неї житло. Гроші на будівництво нової хатини шукали разом із соціальними службами та благодійниками. Це 40 квадратних метрів, де тільки потрібно встановити віконний блок і зробити додаткові сходи, щоб можна туди попасти. Це буде зал для... можливо, святкування, там, день народження, весілля. До роботи долучалися і найближчі сусіди, тож за 2 роки на місці старої хати з'явилася нова двоповерхова. Дах із металочерапиці, металопластикові вікна, в оселі є всі необхідні меблі та побутова техніка. А там ковдра є. Дівчина тішиться новому дому, з радістю показує все, що їй подарувала. До всього ставиться бережно, адже в таких умовах ніколи не жила. Коло стола я спала, там було твердо. Одна ковдра стояла, подушка якась така. Ну, про смерді, про смерті. А я то не люблю, я люблю чисто ходити. Щоправда, попри нове простори та обладнане житло, Надія тримається старої хатини. Там живе хвора мати. Батько помер. Як вона на дівчину цю кричить, як репетує, як віганіла, якось став. І так вже дівчина забрала телевізор, ти пішла вже до своєї хати. Дівчина дуже добре до мене і сестра, до мами. Зараз Надія не працює, підробляє у односельців. Десь помиє посуд, комусь допомагає по господарству. Живе на свої заробітки, пенсію та допомогу від небайдужих. Сільський голова обіцяє просити місцевих підприємців влаштувати дівчину на роботу. Ірина Тимчишин, Остап Трощук, Факти, ICTV.